Місце проведення ради обрано не випадково. Образ агресивного експлуататора, наполегливо нав'язуваний впродовж 10-річ пролетарською ідеологією, успішно розвінчують підприємства з іноземними інвестиціями. Раціональні японці, що вклали у підприємство Ядзакі Україна на Закарпатті найбільшу вітчизняну інвестицію, приміром, розуміють. Працівники – головний і найцінніший капітал. А влада, цілком очевидно, зацікавлена в соціально-відповідальному бізнесі. Я вважаю, що цей приклад, це їхній досвід, який ми сьогодні з вами могли почути і побачити, працевлаштування соціально незахищених верств населення потрібно впроваджувати і на інших підприємствах нашого краю. 80-річний досвід роботи корпорації в усьому без перебільшення світі доводить. Успішне поєднання світових стандартів, корпоративних принципів та дотримання вимог внутрішнього законодавства країни, в якій працює підприємство, – головний рецепт успішної роботи і співпраці. Тому спілкування представників влади, керівництва різних підприємств району, центру зайнятості та представників громадських організацій, що відбулося на підприємстві в Ужгородському районі, і своєрідний обмін досвідом, і визначення наступних завдань. Загальному рівень працевлаштування із початку року на цей час становить 43%. Досить хороший показник по працевлаштуванню. Но ще раз, дякуючи таким підприємствам, як Ядзакі, де йдуть на співпрацю із центрами зайнятості, є більше працевлаштування, ніж по іншим. Інвестор не благодійник, і з цим твердженням погоджуються усі. Проте досягнення бізнесових інтересів потребує невпинної турботи про тих, хто сприяє їх реалізації. Умови роботи, соціальний захист, медичне забезпечення та рівень підготовки – необхідні складові для ефективної мотивації робітників під пильною увагою і на Закарпатті. 4 мільйони гривень використані на створення системи кондиціювання лише цього літа, тому свідчення. Корпорація Ядзакі є дуже соціально орієнтованою компанією. Вона на першому місці завжди стоїть стабільність працівників, надання всім однакових і рівних можливостей для працевлаштування, для розвитку працівників вже в компанії, для кар'єрного росту, для професійного росту. Успішний бізнес можуть робити лише мотивовані та щасливі люди. Цю аксіому, вочевидь, засвоїли японські інвестори. Більше половини працевлаштованих на закарпатському підприємстві – молоді люди до 25 років, для яких робота на виробництві із світовим брендом стала першим офіційним місцем працевлаштування. Перспективи кар'єрного росту, які забезпечують тут, гарантують. Записи, що з'являтимуться у трудових, не будуть стосуватися місця роботи, а лише посад. А той факт, що працівники заводу щорічно дарують Україні більше ніж 60 нових громадян, очевидно доводить. Мотивація жити, народжувати і заробляти у закарпатських працівників є.